за кілька днів всі 144 дільниці, що входять до 68 округу, отримують виборчі бюлетені. До ОВК в Ужгороді доставили першу партію документів. Бюлетені з партійними списками їх розвантажують під наглядом поліції. Далі члени ОВК перерахують кількість отриманих пачок. Надалі правоохоронці цілодобово охоронятимуть бюлетені до передачі їх ДВК. Три члени ДВК з паспортом, з постановою. У нас розписаний графік приблизно по 5 хвилин на кожну дільницю, щоб не було ніякої сутолоки, щоб кожна дільниця знає, в яку годину має вона отримати бюлетень. В п'ятницю отримують бюлетені в супроводі поліцейського. Вони їдуть на дільницю, перераховують, перештамповують всі бюлетені. Якщо є якісь невідповідності до кількості, вони складають акт. На кожну дільницю по одній пачці з бюлетенями, всі вони різні за розміром, у залежності від кількості виборців, також з урахуванням 0,5%. Це на випадки, якщо громадянин ненароком помилився під час голосування чи когось за рішенням суду включили в список виборців. Під час перевезення документів порушень не виявили. То ніяких проблем, ексцесів не було вчасно. Всі пакування, от ці, що ми вже по партійним спискам побачили, вони всі надійно запаковані. Вони будуть закриті, опечатані, і відповідно працівники поліції будуть тут їх охороняти. Очікуємо, що по мажоритарним кандидатам приїдуть бюлетні. Поліція вже працює у посиленому режимі. Так триватиме до кінця місяця, тобто не тільки 21 числа, але й далі до кінця місяця, доки не буде завершено виборчий процес в Україні. Головне завдання – забезпечити законність виборчого процесу, не допустити порушень законодавства і забезпечити волевиявлення громадян. Також поліцейські Закарпаття отримали 126 заяв про ймовірні порушення виборчого законодавства. Правоохоронці склали 30 адміністративних протоколів щодо відсутності в агітаційних матеріалах даних про тираж та замовників. Ще відкрито 3 кримінальні провадження щодо ймовірного підкупу виборців, одне в Ужгороді, 2 в Виноградові, за статтею 160 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає ув'язнення від 5 до 7 років.